У студії Українського радіо «Миколаїв» Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про те, що рятує життя наших воїнів на фронті і допомагає знешкоджувати ворога. РЕБ – радіоелектронна боротьба. Усі подробиці про цю технологічну складову війни ви почуєте вже за мить від заступника командира батальйону РЕБ. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо «Миколаєва». Слухайте на хвилях. «Миколаєва» 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. Сьогодні четвер, 31 жовтня, і це 981 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У цій боротьбі важливо все – і наявність ресурсів для успішного виконання бойових задач, і злагоджена робота усіх підрозділів, і стабільна підтримка тилу. А ще технологічні спроможності українських військових протистояти російській армаді. Про важливість РЕБ на фронті і в тилу говоримо із заступником командира 310-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби майором Олегом Іванушкіним. Вітаємо вас, пане Олеже. Поясніть для початку нашим слухачам, що таке РЕБ. Простими словами, щоб вони зрозуміли, про що йде мова. Почнемо з того, що це в свою чергу сукупність дій, які забезпечують виявлення засобів управління противника і їх радіоелектронного подавлення. Загалом розуміння радіоелектронної боротьби – це війна електромагнітних хвиль в просторі, де наші засоби намагаються зробити недіючими засобами противника. Ми розуміємо то, що є сукупність радіоелектронної боротьби в цілому, то сюди також відноситься і здобуття інформації про розташування радіоелектронних засобів противника, системи управління військами і зброєю противника, а самим найсолодшим для кожного з нас – це їхнього знищення. Також є немалозначний момент – це захист і власних радіоелектронних засобів, систем управління військами та зброєю від застосованих противником радіоелектронного впливу. Тобто це таке свого роду постійно йде двобій, так? Хто кого, хто виявиться сильнішим, швидшим, більше спроможності матиме. Яку функцію відіграють підрозділи РЕБ на фронті і від чого залежить їх успішна робота? На сьогоднішній день основна функція – це забезпечити виконання, успішне виконання завдань наших сил оборони України. Завдяки здобуттю тієї ж інформації щодо розташування засобів противника, які саме засоби можуть бути застосовані противником, і як саме він застосовує електромагнітні засоби, такі як радіостанції, розвідувальні дрони та будь-що, що може нанести урон нашій державі. Розкажіть тоді, Олеже, як ви особисто потрапили в підрозділ РЕБ, вашу історію? Потрапив наступним чином. Повертаємося до минулого. Це період антитерористичної операції 2014-2015 рік, де, будучи на посаді звичайного стрільця, але ж в бойовому підрозділі, так як у мене життя склалось так, що я до сьогоднішнього дня постійно проходив військову службу тільки виключно в бойових підрозділах. Беремо ті роки до уваги, то на слуху ні в кожного із цивільного, ні в кого не було поняття, що таке РЕБ, так і військовий взагалі не розумілися на тому, і ніхто не знав, є такі суміжні підрозділі, чи їх взагалі не існує. Тобто масового вони не використовувалися, були якісь такі одиничні випадки? Так, звісно. Але ж на ті періоди ворог вже мав домінування над повітряним простором, тобто ж вже мали розвідувальні безпілотні літальні апарати, протистояти яким на той час взагалі ніхто не міг. Тоді не було ніяких засобів для того, щоб протидіяти цьому безпілотникам. Так. І так склалось, що я захотів продовжити військовий шлях свій.
і вступити до Житомирського військового інституту. Вас саме ця тема зацікавила? Так, звісно, так як потрібно ж протистояти тому, що панує в просторі, да, і спостерігає за нами. Вступивши в 15-му році до Житомирського інституту, саме тільки він один із яких навчає на цю спеціальність. Протягом 5 років мого навчання, відповідно, було формування, розподіл, куди хто має потрапити. І, відповідно ж, я все ж таки знов потрапив в бойовий підрозділ і обійняв посаду командира взводу радіоелектронної боротьби. Ви кадровий військовий? Так, звісно. В період до 22-го року, якщо вже ми говоримо про те, як потрапив сюди саме в батальйон, ми вже прийняли удар безпосередньо з ворогом і вже мали переваги того, що противник вже не міг протидіяти нам. Ви вже навчилися. Так, звісно. Тому ми вже домінували і не давали можливості отримувати розвідданих. А де саме, Олеже, ви зустріли початок повномасштабного вторгнення? На Донецькому напрямку. Це був населений пункт Антонівка біля Мар'їнської громади. Саме там і зустріла. Як довго треба навчатися, щоб стати професіоналом саме радіоелектронної боротьби? Незалежно від того, чи ви кадровий військовий або ж просто мобілізована людина, держава і саме наш батальйон готові забезпечити професійне навчання. Також професійне навчання в спеціалізованих учбових закладах та установах для здобуття цього фаху. До вас потрапляють різними способами, так? І мобілізовані, і контрактники. Так, звісно, тут залежить від самої людини. Якщо їй цікава ця сфера і вона хоче розвиватися, то чому взагалі не спробувати себе? Все-таки краще, коли це мотивовані люди, так, які принаймні хочуть цією справою займатися. Так, звісно, хто хоче розуміє зв'язати життя з радіоелектронною боротьбою, ми також завжди раді будемо зустріти таких людей. І по їхньому навчанню, не маючи досвіду того і розуміння, що взагалі таке радіоелектронна боротьба, ми вже можемо надати первинні базові знання того, що таке взагалі РЕБ і як він працює в цілому. І вже вибуваючи на навчальні центри, де вже взагалом людина після закінчення сертифікована і прибуває же ж назад на військову службу повним, скажімо так, фахівцем своєї справи. Нашим слухачам, думаю, буде цікаво почути якусь практичну історію, наприклад, коли от використання РЕБО допомогло рятувати життя військових наших, вплинуло на хід бою. Давайте візьмемо так, що за рахунок фізичного виявлення ворожих FPV-дронів, то, що є на сьогодні небезпекою важливою для всіх нас, ми аналізуємо заздалегідь і можемо знати, що використовує саме противник і які частоти вбудовані в сам виріб. Мається на увазі, що тим самим ми вбудовані частотні діапазони, так, і тим самим ми можемо і попереджаємо хід військових подій, рятуючи життя військових і даючи безпрецедентну перевагу в штурмових діях. Тому зрозуміло, що коли йдуть оці постійні збори на РЕБи для військових, це в першу чергу це підвищує їхні спроможності захиститися від ворожих безпілотників. Наскільки еволюціонували взагалі системи РЕБ за ці 2 роки війни? Ви сказали, що до повномасштабного вторгнення нас взагалі було дуже мало таких систем. Зараз вони більш активніше почали розвиватися. Так, звісно, еволюціонували де настільки максимально, що ми можемо зараз з вами сидіти і спілкуватись. В нас є люди, які розуміються на аналізі, на виготовленні та на застосуванні засобів радіоелектронної боротьби. Тобто сьогодні зранку новий дрон противника, а вже ввечері готове рішення від РЕБ, яке забезпечить захист та протидію.
І знову ж це постійна гонка, так? Так. Тобто безпілотники ворог вдосконалює, ми вдосконалюємо засоби РЕБ для того, щоб протидіяти цим безпілотникам. Ну і засоби радіоелектронної боротьби дуже важливі в перехопленні ворожих повідомлень, так? Тут так, теж звісно. Для того, щоб ми розуміли. Ми маємо можливість також перехоплювати їхній радіоефір, прослуховувати і відповідно знати вже частоти, на яких вони спілкуються. І тим же часом ми можемо протидіяти для того, щоб не було в них взаємодії між сумішними підрозділами. В подальшому, після натискання однієї, грубо кажучи, кнопки, да, взвод, рота взагалі не має ніякого домінування робити, да, на далі. Полі бою. І вже, відповідно, ті командні пункти, які надають їм вказівки, вони вже до них не доходять. Це дуже важливо, і таким саме таким чином ми дійсно можемо дуже серйозно впливати на хід бою і на те, що відбувається із ворогом. Ми на початку сказали про те, що Росія ще в 2015 році вже мала достатньо розвинені системи. Так, так, вони в цьому напрямку завжди розвивалися порівняно з нами, мали перевагу, але це ключове слово, що мали. А зараз на зараз домінантами цього всього являємося ми. Тобто все-таки технологічно, скажімо, ми спроможні в цьому плані вирватися вперед. Звісно. І ми завжди на крок-два попереду від ворога. Ну, війна – це завжди про надлюдські зусилля. От що дає вам сили триматися і ефективно діяти в критичних ситуаціях? Це дуже важливо. Ну, для багатьох українців ця війна – це війна за свій дім, за свою батьківщину та за свої сім'ї. У кожного це своє. Але що нас об'єднує, так це нація. І ми боремося за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей, щоб ніколи не знали, що таке втратити когось і бути вбитим. Мотивація дуже важлива, так? Тобто відчуття того, що ти захищаєш свою землю, вона віддає у ті сили, так? Що інколи ти вже на характері, як кажуть, так військові звісно. Люблять, що ти вже на характері виконуєш цю бойову задачу. Так. Ви іще з 2015 року бачили, що таке війна, але такої інтенсивності, як після 22-го року, мабуть, тоді не було, так, бойових? Були взагалом різні випадки. Були випадки навіть такі, що розумінням того, що сьогодні я буду сидіти ось тут і з вами спілкуватись, ризик був також дуже величезний. Втратити себе на тій же війні початковій. Хоча це було локально, так, на Донеччині і Луганщині, але все одно так, бойові дії були досить серйозні. Ми зараз наводимо приклад того, що початок тієї війни, 14-15 роки, управління і взагалі діяльність в цілому тих командирів, які керували безпосередньо як і мною, так і моїми побратимами, дуже багато були випадки некваліфікованих офіцерів. Ну, від командира дуже багато залежить, так? Тобто, якщо чітко поставлена задача, так, бойова, і якщо підлеглий розуміє цю задачу, то так, звісно, будь-який результат. Командир, він в першу чергу перед зрозумінням наказу командира має взагалі усвідомити цей наказ, що віддає командир, і мати розуміння того, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Але ж також потрібно розуміти, що можуть трапитись і різні ситуації. І ми плануємо то, аби ж сьогодні так одне, виходячи на вогневі позиції, може взагалі піти щось не так, як планувалося. В цьому моменті, як кажуть, розглядаються різні сценарії і завжди береться найгірше. Так, звісно, звісно. Готується до найгіршого, тому вже, щоб ефективніше діяти. Будь-який командир, він в свою чергу повинен бути готовий до всього і надати правильні накази і взагалі виграти хід того усвідомленого завдання, яке було поставлено йому. До морської піхоти давно потрапили? В 20-му році після закінчення військового. Ви відразу потрапили до морської піхоти, так?
Якісь є особливості саме роботи з морською піхотою? Звісно, морська піхота – це завжди еліта, це круто, це титани своєї справи. Ну, задачі у них завжди найскладніші. Саме так. Це ж, як і в повітрі, ми маємо домінувати. На землі і в морі з такими задачами, я вважаю, що жоден з підрозділів не впорається, як морська піхота. Ну, і батальйон «Ребус» завжди має бути, як то кажуть, таким надійним партнером морської піхоти. Ми крило, яке прикриває всю морську піхоту в цілому. Що для вас особисто означатиме перемога? Перемога – це, мабуть, забезпечити своє майбутнє, своїх рідних, наших дітей, і зберегти та сприяти процвітанню української нації та культури. Будь-то військова людина або цивільна, перемога – це наша незалежність та наш розвиток без агресивних сусідів. Ви кадровий військовий, тому і після перемоги ви продовжите служити у війську? Так, звісно. Дякуємо за те, що сьогодні були в нашій студії. Дякуємо за те, що розповіли, що таке радіоелектронна боротьба. Гадаємо, наші слухачі більше будуть звертати уваги саме на ці питання. І коли будуть збори для військових на реби, думаю, будуть реагувати. Звісно, також хочу наголосити, що є в нас у Фейсбуці офіційний сайт нашого батальйону морської піхоти, а саме батальйон радіоелектронної боротьби, де люди можуть також цікавитися інформацією, а при великому бажанні можуть навіть стояти з нами в одному строю і протидіяти ворогу. На цьому ставимо крапку. Сьогодні у нас у студії був заступник командира 310-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби майор Олег Іванушкін. І ми всім слухачам кажемо дякуємо за те, що були разом з Українським радіо. І до наступних зустрічей тут в етері. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко.